Результат коаліції з владою. У Мукачівській міськраді обшуки через земельні оборудки. Продали 10 гектарів міської землі. Процесуальні заходи проводяться у рамках кримінального провадження, яке було відкрите за фактом зловживання владою під час вирішення земельних питань. Мова йде про перевірку законності відчуження 8 ласих земельних ділянок. Разом у жовтні-листопаді 2019 року Мукачівська міська рада продала 10,54 гектара міської землі комунальної власності. Цільове призначення – для будівництва і обслуговування будівель торгівлі. Слідство встановило, що до цієї оборудки причетні посадовці Мукачівської міської ради. Це випливає із матеріалів кримінального провадження. З клопотання вбачається. Службові особи Мукачівської міської ради 28 вересня 2019 року винесли рішення про передачу у власність земельних ділянок шляхом викупу, затвердження звітів про експертну оцінку земельних ділянок, що відчужується, затвердження ціни та інших істотних умов договорів купівлі-продажу та про затвердження звітів про експертну грошову оцінку. Правоохоронці переконані, що землю продали за заниженими цінами. Переможці аукціону – дві фірми – ТОВ «Газоблікприлад» та «Факел Мукачево». Директор – мешканець села Завидово Мукачівського району. Це рідне село родини Віктора Балоги. За продану землю міський бюджет отримав майже 38 мільйонів гривень. За версією слідства, ціна явно занижена, а нормативна оцінка цієї землі є вищою у рази. Необхідність слідчих дій і обшуків у Мукачівській міській раді правоохоронці аргументували тим, що існують обґрунтовані підозри, що тут можуть знищити, пошкодити чи приховати відомості про злочинну діяльність службових осіб міськради. Як видно із сьогоднішніх обшуків, то коаліція команди Андрія Балоги із партією «Слуга народу» в Закарпатській обласній раді не захистила від обшуків по дерибану бюджету Мукачівської ОТГ, на що дуже сподівалася мукачівська влада, коли йшла на перемовини із «Слугами». Але не так сталося, як гадалося. Нагадаємо, журналісти нашого телеканалу неодноразово висвітлювали інформацію про земельні сутички між місцевими жителями та представниками влади міста, коли земельні ділянки продавали за безцінь, або ж коли через різного роду махінації підставних осіб, зниклі документи, підробку підпису, зміну цільового призначення ділянки тощо, власниками тієї чи іншої землі незаконно ставали представники влади або наближені до обранців міста люди.